Саме тому ми приходимо з публічними акціями. І захищає інтереси держави, інтереси своїх громадян. Будь-яка наша дія була публічною. Життя показало, і ці два роки дія... Громадський тиск, тиск народних депутатів змусив... Саме завдяки Медведчуку ми маємо війну на Донбасі, ми маємо анексований Крим. Його антидержавна організація «Український вибір» напередодні цієї війни, напередодні Майдану ще проводила круглі столи, семінари і різні заходи на Донбасі, в Криму, в якому ставили питання децентралізації, федералізації, якому ставили питання консолідації сил руського міра. І потім ті ж самі покидьки, які брали участь в тих акціях, а я хочу назвати їх поіменно, щоб не були голослівними наші звинувачення. Це Клінчаєв, це луганський сепаратист, один з лідерів українського вибору в Луганській області, який був очільником «Руської весни» в Донецьку, в Луганську. Він сам безпосередньо віддавав накази по захопленню адміністративних споруд в місті Луганськ. Це Костянтин Долгов, який є одним з лідерів харківського українського вибору, який на даний момент, в нього така посада сепаратистська. Він посол ДНР в Москві. Це Масалов, який також один з лідерів харківського українського вибору, який себе називав під час «Руської весни» губернатором Харківської Народної Республіки. І так далі. В кожній області півдня і сходу України ці люди з українського вибору стояли біля витоків цієї «Руської весни». Все це курується також Медведчуком. І ви думаєте, яка його насправді мета? Розширити кордони так званої Новоросії, розколоти Україну, знищити її. І ми вимагаємо діяти від правоохоронців. Саме тому ми ініціювали і збір матеріалів, а папка підтверджуючих матеріалів, вона досить велика і обширна, з лінками, з фотографіями, з лінками на аудіо-відеозаписи, де Медведчук і його приспішники фактично розколюють Україну. Минулого тижня в нас був в Верховній Раді внесений до порядку денного на розгляд законопроект про так звані міжрегіональні МТО, так звану МТО «Донбас». Міжрегіональне територіальне об'єднання «Донбас». Він був внесений депутатами від окупаційного блоку, що передбачає цей законопроект. І проти чого ми зараз боремось? Чому це дуже важливо? Він передбачає боснієзацію України, фактично. Він передбачає, що буде створено так зване в складі України МТО «Донбас», в якому буде свій президент, свій парламент, своя так звана народна міліція, яку ведуть усі бойовики та усі там російські найманці, так званий власний суд. Але тримати усе це, тобто фінансувати, буде саме Україна. Тобто за планом Кремля, за планом Медведчука, саме Україна повинна фінансувати оцю ракову пухлину, яка її роз'їдає зсередини. Тому наша боротьба, вона буде тривати і вона реальна.